Черкаський Дніпро завершив осінню частину чемпіонату України. Відразу після цього керівники, тренери та гравці футбольного клубу зустрілися з черкаськими вболівальниками. Обговорили підсумки першої частини сезону та поділилися планами на майбутнє. Детальніше – Олег Кукса. Зустріч викликала неабиякий інтерес у місцевих любителів футболу. Адже такий масштабний захід – велика рідкість для Черкас. Футболісти повинні бути завжди на очах у їхніх глядачів, у їхніх вболівальників, щоб постійно могли задати очі в очі свої запитання. Ну, по-чоловічому поспілкуватися з командою. Генеральний директор клубу Володимир Лашкул повідомив про рішення об'єднати ресурси футбольних клубів «Черкаський Дніпро» та «Зоря Білозір'я». Мета такого кроку – створити у Черкасах конкурентоспроможну команду майстрів. Обговорили учасники зібрання і підсумки виступу «Черкаського Дніпра» в осінній частині чемпіонату України. Головний тренер команди загалом позитивно оцінив виступ своїх підопічних. Я вважаю, що команда зіграла достойно, показувала в ряді ігор дуже приличний футбол. Єдине, ми немножко відступились вчора в останній ігрі. Наставник команди зазначив, що завдання виходу до першої ліги залишається незмінним. Також один із пріоритетів роботи клубу – підготовка резерву для команди майстрів. Наш клуб заключив договори з футбольними школами «Черкас», «Дніпро-80» і «Дюшор». Школа, яка в Білозір'ї, Володимир Григорович вже говорив, вона в структурі Черкаського Дніпра. Відразу після завершення осінньої частини змагань клуб припинив співпрацю із 5 футболістами. Черкаси залишили Дацюк, Зінченко, Колесник, Ушаков та Фабунмі. Решта гравців з 10 листопада перебуває у відпустці. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Віка Новини.